Найближчим часом у світі ми будемо спостерігати нові війни. В наші плани не входять окупація українських територій. Вважає секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов. Третя світова війна почалась у 2008 році, коли Ерефія напала на Грузію та забрала частину її території. Потім була ситуація лютого 2014 року, просто ця війна перебувала в охолодженому стані. А зараз перейшла в гарячу фазу. За словами Данілова, те, що відбувається сьогодні на території як України, так і Ізраїлю, це вже наслідки. Світ прийшов великий рух. Сьогодні можна стверджувати, що перехід від очікування Третьої світової війни майже закінчився. І зараз дуже багато буде залежати від того, як швидко можна буде поставити крапку в цьому питанню, щоб вона не розповзлась по всьому світу, резюмував секретар РНБО. Стосується китайських аспектів і візиту інформації про візит міністра закордонних справ Китаю до Сполучених Штатів, це не є сенсацією, це було передбачено. Чому? Тому що вже в графіку міжнародного життя було заплановано 11-18 листопада проведення в Каліфорнії, в Сполучених Штатах, зустрічі високого рівня країн Азіатського Тихоокеанського економічного співробітництва. Це приїдуть до Америки лідери країн Азіатського Тихоокеанського регіону для обговорення нагальних питань співпраці економічної. І, звичайно, я думаю, що ключовою фішкою цьогорічного зустрічі буде, власне, візит президента Китаю, президента Ши до Сполучених Штатів. І, звичайно, всі в очікуванні майбутньої двосторонньої зустрічі президента Байдена з лідером Китаю. Я думаю, що це дуже важливо і в тому числі для України. Я думаю, що це важливо для глобального світу, тому що на сьогодні для нас дуже важливо, я ще казав, кажу і буду казати, дуже важливо зробити все можливе, аби Китай як мінімум не долучався, як мінімум, до активної підтримки, передусім практичної підтримки російського агресора. Хоча дійсно є інформація, що Китай, скажімо так, допомагає Москві, але на мій погляд, треба провести серйозну дискусію з президентом Китаю для того, щоб все-таки його як упередити від можливої допомоги. Тим більше є такі точки, спільні точки дотику між, наприклад, теж Сполученими Штатами, глобального цивілізованого світу, демократичного світу і Китаю, зокрема, питання пов'язане з неприйнятністю застосування зброї масового знищення. Я думаю, для Китаю це теж червона лінія. Червона лінія для Китаю – це принцип суверенітету територіальної цілісності. Власне, на цих аспектах, власне, шукати об'єднуючі чинники з Китаєм. Звичайно, після однієї зустрічі чи після там бесіди марно сподіватися, що Китай різко поміняє позицію, але принаймні він має, як кажуть, зайняти більш обережну позицію по відношенню до підтримки Росії. Це було б добре. І ще дуже важливо, на мій погляд, українській стороні варто скористатися майданчиком, який буде наданий цією конференцією, цим форумом Азіатсько-Тихоокеанського співробітництва. Я вважаю, що дуже важлива була б поїздка або візит президента Зеленського і участь у цьому форумі. Тому, я думаю, тут українська делегація замість, на мій погляд, організації інколи не дуже важливих, як вони кажуть, самітів, важливо б виявити ініціативу і добитися запрошення президента Зеленського на цей форум в Каліфорнію. І якраз там можна було б організувати першу зустріч між президентом України і президентом Китайської Народної Республіки. І, звичайно, принагідно... В Сполучених Штатах. Звичайно, це дуже символічно було би. Принагідно президент Зеленський міг би зустрітися не лише з президентом Байденом, а з лідерами Азіатсько-Тихоокеанського регіону. І це, до речі, буде, на мій погляд, більш корисніше для об'єднання навколо української формули миру глобального півдня, ніж, наприклад, просто на красивій території Мальті просто обговорювати, знаєте, просто
такі речі, ну, які поки що на рівні політичних радників дуже важко, з яких дійти погодження деяких речей. Тому мені, мій підсумок такий, що це добре, що буде цей захід в Сполучених Штатах, добре, що їде туди президент Китаю, і тепер нам треба скористатися, щоб українська сторона теж не пасла задніх, а ініціативна взяла, була запрошена передусім. Я сподіваюся, що дипломатія вже працює. Якщо ні, то нехай дослухається цієї поради. І президент України зустрівся з президентом Ши. Це принципово важливо, тому що ви знаєте, що з моменту широкомасштабного вторгнення ми намагаємося організувати таку зустріч, українська сторона. На жаль, поки що відбулося лише телефонна розмова, але цього замало. Треба персональна зустріч, подивитися у вічі один одного. І дуже хотілося, як любить президент Зеленський казати, але він це казав по відношенню до Путіна, подивитися в очі президента Ши, побачити в них мир. Ну, дуже хочеться, щоб так воно і сталося, тому що нічого не може замінити очну зустріч двох президентів. Ну, і, звичайно, дуже важливо, щоб ця зустріч також була використана для подальшого зміцнення проукраїнської коаліції в світі. Це теж не менш важливо. Ну, тут дійсно, мені здається, от як ви правильно фразу сказали, Україна не, щоб не пасла задніх, тому що треба, ну, встигати за оцією повісткою дня. Подивіться, що стало на Близькому Сході, і цю ситуацію, напевне, теж треба, мені здається, перевернути в своїй свідомості і в своїй стратегії того, як ми маємо вибудовувати. Те саме, що стосується цієї формули миру. Ну, змінилася ситуація. Після цього форум чи зустрічі в Джиді все змінилося. Після того, як Хамас напав на Ізраїль, змінилося в світі все. Ну, спочатку повномасштабного вторгнення. Тому Україні, напевне, тут треба випрацювати певну стратегію. І в цій формулі миру вже, напевне, теж це враховувати. Ну, ви знаєте, що якраз тут дійсно ваші слова є досить важливими, бо нам треба все-таки при всій повазі до забезпечення миру і стабільності на Близькому Сході не давати будь-яких шансів, щоб питання українське було посунуто на задній план. На жаль, такі спроби відбуваються, тенденції такі є. Нам, і саме тому я кажу про активну дипломатичну активність і дипслужби президента, саме тому я кажу про важливість таких візитів, зокрема до Сполучених Штатів. І нам тут, власне, певну допомогу робить і особисто президент Байден. Хотів би все-таки послатися на, мені здається, досить потужний виступ або звернення президента Байдена до нації, який він зробив минулого тижня. Хоча насправді це було звернення не лише до американської нації, це було звернення до і до друзів, і до українців, і було звернення і до ворогів. Я думаю, що він якраз чітко показав і стратегію, поєднав стратегію, інтереси і цінності. І дуже важливо, що якраз чітко він окреслив те, що нема більшої, як кажуть, ваги в світі, ніж боротьба і перемога демократії над злом, над авторитаризмом. Він чітко прирівняв Путіна до Хамас, як пам'ятаєте, свого часу, в 83-му році, славнозвісним в своєму виступі президент Рейган назвав СРСР вістю зла. Тобто, фактично, він якраз і назвав якраз Путіна і путінську Росію, і Хамас вістю зла. Він прирівняв їх до терористів, і я думаю, це відповідь, він підказку дав нам, як треба поступати з терористами.